Недуга лютує. На Дніпропетровщині зростає кількість хворих на ковід. Нині зафіксовано 700 випадків. Це на 280 більше, ніж минулого тижня. А дві людини загинули. Як дніпряни убезпечують себе? Зараз дізнаємося. Ну, я стараюся там в таких скучених місцях не бувати. От стараюся, якщо я бачу, десь там хтось захворів, я подальше виходжу і бережу себе. Звісно, це вперше за все миття рук і дезінфекція. Ну і уникати скопчення людей. Я із тих, хто за вакцинацію, тому рекомендую всім вакцинуватися, щоб мінімізувати шанси захворіти. У зоні ризику передусім діти та дорослі 60+, кажуть фахівці, а ще люди з діабетом, онкологією, гіпертонією та ожирінням. Однак фахівці заспокоюють, нині недуга проходить не у тяжкій формі. Ми поки що особливо не спостерігали пацієнтів з запаленням легень, пневмонією. Тому можна зробити такий попередній висновок, що в цьому ковіді, в цьому штамі, який поширюється, все ж таки ускладнення, вони не настільки важкі, як спостерігалося на початку пандемії ковіду. Відрізнити ж ковід самостійно досить складно, розповідають в обласному центрі контролю та профілактики хвороб, бо його симптоми можна сплутати з іншими гострими респіраторними інфекціями. Зокрема, це підвищена температура, кашель та біль у горлі. Однак для ковіда характерно це змінюються смаки. Людина не так має, ну, відчуває запахи. Оце таке швидка втомлюваність. Це характерно для коронавірусної хвороби. Треба негайно звертатись за медичною допомогою і проходити обстеження. Та аби захиститися від хвороби, одна із порад медиків – вакцинація. Для того, щоб не захворіти на ковід або це може бути таке захворювання, тому що ця інфекція дуже контагіозна і поширюється досить легко. Але якщо своєчасно зробити вакцинацію, то таке захворювання буде протікати або безсимптомно, або з мінімальною симптоматикою. Крім того, фахівці рекомендують підвищувати імунітет. Зокрема, більше гуляти на свіжому повітрі та збалансовано харчуватися. А ще не забувати простих правил, якими користувалися під час пандемії – мити руки, дотримуватися дистанції та носити маски. Вікторія Горохова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».